Бразилія хоче запросити російського диктатора Путіна на саміт Великої Двадцятки до Ріо-де-Жанейро. І це попри ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Про це повідомляють бразильські ЗМІ. Президент Лула да Сілва, відомий своєю багаторічною симпатією до президента Російської Федерації, він переконаний, що арешт Путіна завадить мирним переговорам. Тому що минулого року його країна направила листа до ООН з пропозицією ввести імунітет для учасників саміту.